Доброго дня! З вами iMarket Agro. Сьогодні у відео ми поговоримо про добриво Nutrivant Plus плодово-ягідний. Представлений у тарі пакет 25 грам та 1 кг, а також мішок 25 кг. Комплексне водорозчинне добриво Nutrivant Plus плодово-ягідний, в склад якого входить спеціальний прилипач Fertivant, завдяки якому препарат не змивається і не вивітрюється. Виготовлений на основі водорозчинного монокаліфосфату KH2PO4, не містить шкідливих і токсичних культурам сполук. Використовується для позакорневого живлення культур. Підвищує стійкість до різного роду стресів і хвороб, гарантує підвищення врожайності на 15-20%, поліпшує її товарність, смакові властивості та полегшує транспортування, дозволяє отримувати високоякісні плоди з більшим вмістом цукру та вітаміном С, аскорбінової кислоти та з меншою кислотністю та вмістом нітратів. Дуже добре комбінується з фунгіцидами та інсектицидами. Предназначений для таких культур – яблуня, груша, слива, абрикос, персик, вишня, черешня, смородина, горішки, агрус, айва, кизил, хеномеліс, гробина, обліпиха, малина, суниці. Купуйте якісне добриво Nutrivant Plus плодово-ягідний для гарного і здорового врожаю. До нових зустрічей!